вільно продавали наркотичні засоби. Первомайські поліцейські провели обшук в одній з міських аптек. Місцеві жителі поскаржилися правоохоронцям, що тамтешні фармацевти відпускають ліки з вмістом наркотичних препаратів без рецептів від лікаря. В ході обшуку слідчі вилучили записи з камер відеоспостереження, дозвільну документацію на реалізацію ліків, накладні та безпосередньо нарковмісні препарати. Наразі слідчими проводиться розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 320 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів. Відповідно до санкцій вказаної статті передбачено покарання від накладення штрафу до ув'язнення на строк до 3 років.